Товарищ Новосельцев, это ваш отчет? Да. Делом надо заниматься серьезно или не заниматься им вообще. Статистика – это наука, она не терпит приблизительности. Понимаю. Как вы можете пользоваться непроверенными данными? В чем дело? Так, статистика – це наука, яка збирає кількість снідань про майже всі сфери життя. Слово «статистика» походить від латинського «статус» – «стан справ». Вона систематизує, аналізує різну інформацію про суспільство, виробництво, навколишнє середовище. Саме статистика знає про екологічні зміни та про кількість шлюбів у поточному місяці. Наприклад, ви знали, що за статистикою чоловіки більш задоволені своїм шлюбом, ніж жінки? А найпопулярніша книга в світі – це Біблія. Мова статистики – це цифри, графіки, відсотки, а зрештою звіти. Статистика – невід'ємна частина економіки та бізнесу, адже вона шляхом розрахунків виявляє тенденції та закономірності. Вона глобально може впливати і на політику країни, оскільки тільки за кількісними значеннями статистики можна побачити розвиток держави, міграційні процеси та зробити правильні висновки. До речі, часто людину, яка займається цією наукою, називають статистом. Це неправильно. Статист – це актор масового дійства, а ось той, для кого інформація – це робота, зветься статистиком. В Миколаєві по вулиці Спаській, 75, знаходиться головне управління статистики у Миколаївській області. На сайті організації ви можете побачити показники середньої заробітної плати по області, показники соціально-економічного розвитку, оплату населенням житлово-комунальних послуг та багато іншого. Отже, виявляється, що навіть якщо ви не цікавитесь статистикою, статистика цікавиться вами. А ми бажаємо у професійне свято статистиків достовірних фактів та цифр. Я считаю, что без статистики вообще не жизнь. Так, каторга какая-то. Да.